Від ранку в кафедральному соборі Різдва Пресвятої Богородиці та соборі Каспарівської ікони Божої Матері відбулись богослужіння. Віряни освятили воду, помолилися. Хресна хода пройшла вулицею Лягіна, Інгульським спуском та завершилась на Нижній набережній, де митрополит Пітірім провів святковий обряд освячення водойми. Благовоління Боже в тому, щоб Син Божий сповнив самою головною місією – спасіння рода християнського. Для хрещенського купання на Нижній набережній обладнали спеціальну зону. Серед бажаючих випробувати свій організм на міцність – Олег. Каже, купається на водохреще вже не вперше. Запевняє, захворіти під час водних процедур в цей день неможливо. Дуже прекрасне відчуття. Очищення. Так, очищення вийшло. Ребята, всім рекомендую. З хрещенням всіх. Це вже шостий рік. Ми з друзями збираємося. І от всі місті. Хтось прийшов зануритися до річки один, хтось з друзями, а хтось цілою сім'єю. В цьому році ми перший раз, ми вирішились, нам дуже подобалось, ми в восторгі. Тепер я думаю, що це буде наша хороша традиція, і ми будемо слідувати їй. Занурення відбулись під наглядом водолазів. Рятувальники залучили спеціальну техніку. За правопорядком стежила поліція, чергували медики. Все під контролем. Служб, ніяких випадків не було задіяно, контролюємо купання людей, написано, оказуємо допомогу, виходять, заходять люди в воду, ніяких випадків не зафіксовано. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.